Тепловізор уже на передовій. Військовий капелан Павло Гаврилюк спільно з волонтером Євгенієм Недищуком вчергове вирушили на схід до військових з Нововолинська. Цього разу наші земляки отримали тепловізор, прилад нічного бачення, павербанки, газові балони, ключі для ремонту транспорту, а також смаколики від жителів громади. До слова, тепловізор та прилад нічного бачення вдалося придбати після завершення збору коштів, який оголошували у Нововолинську. Окрім цього, Павло Гаврилюк повертається додому з сувенірами, серед яких уламки російської ракети, яка була збита нашими захисниками. Шановні друзі, шановні земляки, дякуємо за допомогу. Отримали тепловізор, отримали прибори нічного бачення і дуже багато інших подарунків. Дуже велике дякуємо. Ми разом до перемоги. Дякуємо.